мене чоловік, коли випиває, то піднімав руки, і великий скандал був, і закуси тягав. Одна із жінок, ім'я якої за її проханням змінюємо, в присутності психолога погодилась розповісти нам свою історію. Каже, у шлюбі 5-й рік. Чоловік напивався і став бити її, коли носила першу дитину. Потім вже чаще, раз в місяць було. Потім народилася друга дитинка, вагітна, мене теж бив. Коли він не п'ятий, я нічого не маю. Він все зробить. Я можу дитину на нього ставити. Він не може це об'яснити. Що він буває так, що все, я більше не буду, все буде добре, я хочу жити з вами, я хочу біля дітей. Але що... Довго не витримує. Да. Інша жінка, ім'я якої також змінюємо, каже, чоловік став проявляти агресію на 18-му році шлюбу. От щось в нього так почало не так йти, щось по роботі, щось так. І от він почав агресувати, почав обзивати, почав угрожати. Ми мусили звернутися до поліції. Син вперед, потім дочка. Всі разом ми зверталися. Така в нас ситуація. Потім чоловіка відправили до мами. Він там деякий час побув. Там він теж не зміг бути, тому що він у нього агресія. Каже, вдалося переконати чоловіка звернутися за допомогою до лікарів. До кардіолога ходили, бо в нього з серцем проблеми були. Ще до одного лікаря-терапевта ходили, виписали заспокійливі. Він зараз спокійний. Зараз я в безпеці, так. Я зараз слідкую за ситуацією. Зараз я вже більш знаю, куди звертатися, що робити. Близько 20 таких жінок перебуває на супроводі мобільної бригади соціально-психологічної допомоги, що виїжджає на виклики разом із поліцією, розповідає психологиня бригади Мар'яна Демцова. Далі, каже, з жінками тримають контакт та надають їм різного роду підтримку. Складаємо план безпеки для жінки, розповідаємо їй всю інформацію, які є послуги в місті, що є в місті, куди звертатися. І далі, якщо жінка, зачасту буває, що жінка не бажає далі звертатися, бо в нашому суспільстві багато стереотипів щодо насилля, що б'є, значить любить, що це тільки її справа. Якщо жінка йде далі по тих стереотипах і не звертається, ми проводимо інформаційну роботу. Якщо жінка бажає надалі звертатися до юриста, ми передаємо кейс-менеджеру, і кейс-менеджер займається з Подільською правовою допомогою. Психологиня каже, всі послуги від психологічної підтримки до юридичного супроводу в суді безкоштовні. Проєкт реалізовується за підтримки Фонду народонаселення ООН та Бюро гуманітарної допомоги USAID. Бригади соціально-психологічної допомоги, розповідає, в нашій області працюють у Хмельницькому, Кам'янці-Подільському та Старокостянтинові. В Україні 106 таких бригад. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.